Шановні підприємці, дозвольте вас привітати з наступаючим вашим професійним святом, Днем підприємця, побажати вам витримки в нелегкі часи, терпіння, наснаги, процвітання в нашому місті і для нашого міста. Ви для нас дуже важливий складовий соціальний, економічний фактор для нашого міста. Тому з нагоди Дня підприємця дозвольте невеликими подяками привітати вас з професійним вашим святом. Подякою виконавчого комітету нагороджується фізична особа-підприємець Лабузов Іван Станіславович. Я тебе вітаю. Процвітання. Да. Нехай завжди кліє, ніколи не зривається. Дякую. Також подякую, дозвольте привітати Цюпа Андрій Юрійович. Дякую, бажаю процвітання. Господи, все саме хороше. Дякую. І завжди залишатися таким, як ви. Ну, це для дружини. Подякую виконавчому комітету, дозвольте нагородити фізичну особу підприємця Овчаренка Віктора Степановича. Віктор Степанович, дякую за вашу працю, за те, що підставляєте плече смілі, і всього самого найкращого. Нехай наше рідне місто процвітає. Дякую. Прозор Володимир Григорович. Дякую за працю. Дякую. Процвітання. Якщо треба, щось звертати. Подякую виконавчого комітету, дозвольте нагородити Козелецьку Марину Анатоліївну. Дякую вам. Успіхи, процвітання, всього саме найкраще. І вічно вам дуже благодарна, що наконец-то нас стали замічати. І ваші дочки точка вам, вибачте, будь ласка. Діти можна вибачити. У синок Микола Іванович. Микола Іванович завжди активний, прогресивний, не дає нам спокійно жити, спокійно спати. Я вас вітаю. Благодарю. Благодарю за оказанную честь и от всего нашего союза физичной СОМ предприемцев. Поздравляем всех предприемцев с профессиональным праздником и поздравляем всех жителей нашего красивого места. Благодарю. Дозвольте привітати фізичну особу підприємця Нікітенко Олену Віталіївну. Дякую. Всім вам всіляких разів процвітання. Дякую, дуже приємно. Дозвольте привітати Норенка Михайла Михайловича. Михайло Михайлович, достойний підприємець, який завжди в смілі мало чим займається, але ми сподіваємось, да. Який завжди каже правду в очі, не соромиться, мені це дуже приємно. Критику ми сприймаємо. Дякую. Наша задача – платити податки, і приємно наблюдати, що в нашому догороді стає все краще і краще, і що ці гроші йдуть по назначенню. Дякую вам. І вам дякую. Нікітченко Світлана Вікторовна. Слава Вікторам. Ми вас вітаємо, бажаємо успіхів, процвітання. Вам спасибо і вашому вам родинному велике бізнесу. Дякую, гаразд. Тимченко Володимир Григорович є одним із найбільших платників податків фізичної особи-підприємця, тому дозвольте привітати з професійним святом День підприємця і вручити подяку. Володимир Григорович входить в трійку найбільших платників податків по фізичним особам підприємцям в нашому місці. Да. Тому ми вас спасибо за роботу, відверто кажу, як є. Да. Я вас ще раз всіх вітаю, дякуємо вам за ваш труд і всіх принагідно запрошуємо 18 вересня, у нас відбудеться День міста, запрошуємо вас прийняти участь в Дні міста. Можливо, якісь у когось є пропозиції, можливо, у когось є якісь побажання, якісь напрацювання. Просимо долучатися, у нас є прекрасний організатор Оксана Сергіївна, да. Ми всіх запрошуємо, хочемо відсвяткувати День міста достойно, тому принагідно всіх запрошуємо і ще раз вас зі святом.